Військовий фрегат «Гетьман Сагайдачний» побудували у 1992 році. Корабель призначений для ведення бойових дій проти надводних кораблів, катерів, підводних човнів та авіації. Довжина військового фрегату – 123 метри, ширина – 14,5. Повна швидкість – 32 вузли. Кількість екіпажу – 208 людей. Він брав останнє. Це ми участвували в Сібрізі 2019. До цього дуже значима була подія – це участь в Аталанті у 2013 році по антипіратській діяльності. Я впевнений, що і надалі ми будемо участвувати в міжнародних операціях як в Чорному морі, так і за його межами. Відвідувачі екскурсії на військовому фрегаті «Гетьман Сагайдачний» поділились своїми враженнями. Дуже сподобалось. Перший раз була на військовому кораблі. Сподобався взагалі наш екскурсовод, непрофесійний, я так розумію. Сподобалось те, що дуже багато ракет. Я спитала, де вони використовуються. Кажуть, що на вченнях, та також вони ж були на антипіратській місії. Це було дуже цікаво, справді. Викликає гордість, дуже така мощна машина, скажімо так. Дуже крутий, мені дуже сподобався. Мені дуже подобався корабль, тому що там є дуже такий рейс для тележки, яка везе снаряди. Я ще не бачила такі. Таких тележек. А ще там є дуже велике оружие. Сподобалося, як ви проводили екскурсію, як ви робили опис корабля, що робить екіпаж, як вони знаходяться в морі, як їм тяжко служити службу. Дуже було цікаво. На морському вокзалі можна було відвідати малий броньований артилерійський катер «Акерман», побудований у 2017 році. Він призначений для несення патрульної служби на прикордонних ріках, озерах, прибережній зоні. Швидкість – 25 вузлів, екіпаж – 5 людей. Також відкрили для огляду артилерійський катер «Скадовськ» 1990 року випуску. Катер призначений для охорони рейду проти підводно-диверсійної оборони пункту базування. Всі бажаючі зможуть відвідати військовий фрегат «Гетьман Сагайдачний» та артилерійські катери «Акерман» та «Скадовськ» з 23 по 24 серпня з 11 по 6 годину вечора. При собі мати посвідчення особи, яке підтверджує громадянство України. Олена Логінова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса.